Нема що розказувати, чесно. Зараз почнеш згадувати за те все, і знову картина буде стояти в очах, знову не буду нічого насувати. Я подивився по інтернету новини, все, зразу в очах картина, трупи, про взриви. Приїхав сюди після ранення. Не міг спати. Батько на другий день розказував, то я був в шоці. Загриміло і на двір око перети. Або я б десь гуляв з друзями до ночі. Зашевелився листок і вже зразу голову повертаєш, лякаєшся. Осталося тепер навічно вже ті навички, що були. Мама плакала, тато плакав, вся родина плакала. Тим більше не знаєш, чи вернешся живим, чи приїдеш без руки, без ноги, чи взагалі вернешся живий. Багато хто не повертався. Больно дивитися на те все. Ленюка. Коли виїжджали, під гради попали. Половина виїхала, половина лишилася там, в соняшниках. Блокпост накрили. Було часу плакати. Ну, були сльози, плакали, так. Да. Ну, пару минут поплакав і все, і стріляти. Тому що мусили відбиватися, тому що хлопці гинули на очі. Того снайпер в голову, тому в шию, тому в серце. Самі старалися, трималися вкупі, як одна сім'я. Їсти було. Ну, але в душу воно не лізло. Бо кожну минуту переживав і думав, аби дожити до ранку. Особливо, як в наряді сидиш в секреті. В палатках не спали, бо бомбили цілими ночами. В палатку попаде снаряд, пряма наводка, а у нас чоловік 40 в палаті. І зразу одні трупи. За поранення нічого не виплатили. Дєбільських грошей теж не виплатили. Земельні ділянки я не маю. Заяви писав, але так і нічого не відомо, не чути, все затихло. До війни мало хто поважав мене. Не було таких більш нормальних друзів вірних, які за тебе переживають чи ще щось. Кожен дзвонить, питається, може те тобі треба допомогти, може тобі те треба допомогти. Це я дійсно розумію, що це дружба. Після війни всі приходять, і це багато що значить після війни прийти. Тебе зовсім повністю чоловіка міняє. Просто вже пам'ятка буде на все життя, де ти був і що ти бачив. Хочу наслідників оставити. Щоб гордилися мною. Чи дочка, чи син, щоб вони знали, хто у них тато на самому ділі і де він був.